Слово Боже пише, блаженніше давати, ніж приймати. У нас є можливість вчитись практичній жертовності також і в тому, щоб принести радість дітям, які є учасниками наших підліткового і дитячого клубів. Як ви знаєте, що суботи в нас відбувається, відповідно, є певний. Контингент е, дітей, які е, постійно відвідують, і ми будемо для них свято робити 24 грудня ввечері е, перед Різдвом, прийдуть. Е, Батьки прийдуть діти, вони будуть готувати. Але ми закликаємо всіх бажаючих. Там є біля інформаційного столу, можна взяти конкретне ім'я і вік дитини, наповнити цю коробочку і можна навіть прикріпити ще щось до неї, оскільки, ну, коли ми замовляли, ми не знали, якого розміру вона буде. Минулого року вони були чуть більше. Можна було покласти там якусь іграшку, ще щось те, що. Дітям може бути цікаво на той вік, який ви відповідно витягнете там папірець. Там загадка, ви виймаєте, тоді дивитесь і бачите, якого віку, чи це хлопчик чи дівчинка, відповідно того, наповнити цю коробочку. Тому ми закликаємо всіх, що ще є можливість приєднатись, хоча вже багато взяли, і там вже можна пусту коробочку взяти прямо сьогодні. Закликаємо щиро, приєднайтеся і Бог вас неодмінно благословить, а діти будуть радіти. А ще краще. Що діти не будуть знати, що це зробили саме ви. І так ми виконуємо Слово Боже, коли права рука не знає, що робить ліва рука. Ми зробили, Господь знає, і хай Бог вас цьому благословить.